в Одесі на Приморському бульварі. В рамках вишиванкового фестивалю, приуроченого до Дня святкування Дня прапора і Дня Незалежності України, Гастина розвернув свої ряди ярмарок робіт народних майстрів. Серед учасників, мешканців Одеси, багато гостей. Із Червоних Вікон, Ізмаїла, Арцизу, із інших регіонів України і навіть Молдови. Сьогодні у нас тут багато гостей, перший день, у нас треба буде ходити 3 дня, 2-го, 3-го, 4-го. Ну, основні события будуть завтра, послезавтра, ще потім вже починається. Навіть не всі ще, не вся ярмарка ще повністю розположилася. Мастера еще будут приезжать. Сегодня вечером будет запуск фонариков синих и желтых. Гнева ночного. Скажем, народное гуляние, песни украинские народные будут петь. Серед виставочних експонатів – роботи з бісеру, стрічки, вишиванка, чеканка. Поряд розташований кузня-намет. Знаєш, що є сорочинці, всі знають, що є Львів, і всі їдуть там, думають, що Україна – це саме Львів. Але Україна – це Одеса. Тобто всі націоналісти зібрались в Одесі. Я не знаю, тут хтось інший є, це важко сказати. Але ми тут проводимо щорічний вишиванковий фестиваль, це супер круто. Сьогодні в нас ще буде кілька таких цікавих подій. Ми плануємо вечір української пісні. Завтра в нас буде велопробіг такий по всьому місту, трохи по трасі здоров'я, потім ми з Аркадії повертаємось через це місто. Люди, яким все це цікаво, вони так само приєднуються, бо бачать, що суто українська культура, вона дуже різноманітна, їм це цікаво. А ми завтра підіймаємо великий прапор, так 20 метрів довжину, який символізує, що Україні 20 років. І що післязавтра у нас буде вишиванковий ланцюг. Ми плануємо десь від 380 до 500 людей, що ми збираємо. А ну, якщо чесно, в нас тут волонтери є з Луганську. Вони приїжджають, кажуть, у вас тут в Одесі Україна, а в нас там майже Росія. Але я це не вірю зовсім, бо Луганськ так само це Україна. І це дійсно 20 років нашої незалежності, це дуже велике свято. В дане время я работаю в золотошвейном отделении детской семинарии, есть у нас такое в Одессе. Мы готовим мастериц церковного шитья. Вот. А сама занимаюсь различными видами вышивки. Машинной, ручной, гладью, крестом. Вот это все мои работы. Картины, иконы, вышитые изделия. Я все делаю сама. И шью, и вышиваю, вышиваю по коже. Какие-то делаю поделки. Здесь в каждой работе более 45 цветов ниток. Металлизированная нить используется. Здесь используется специальная ткань, называется хардангер. И особенности этих работ, здесь лики, не печать, тоже все вышито вручную. Вот такие вот работы. Мне это очень нравится, этим заниматься. Филейная называется, филейная вышивка, имитация кружева, вот видите. Вышивается тоже на специальной ткани, вот растворимой. После того, как изделие вышито, опускается в воду, клей растворяется, остается